знову дружніково об'єднало нас. І на сцені сядють вогники яскраві. Зустріч добрих друзів у щасливий час. Мов осінній первоцвіт, що в серцях у нас розквіт. Знову як одна сім'я, разом ви і я. Тож відвіться всі, візьмемо за руки, хай лунає сміх. Гучна та ми тут. Вклала усі свої сили, усі свою енергію у цей виступ. Я подарувала людям радість. Я вважаю, що сподобаюся глядачам, бо я передала їм усі емоції, а у мене була радість на душі, щастя. Та я мріяла вже опинитися на великій сцені та виступати далі.